Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 55 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события, которые появились в украинской информационной повестке дня и которые непосредственно касаются временно оккупированных территорий. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссера периодически выводит номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 80 67 63 46 130, а также можете присоединяться по скайпу atr.tv, это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал, там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать Первый Крымско-Татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon, ссылку также на экраны выводит режиссер, можете проходить по этой ссылке, которую видите сейчас, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работать на непростом информационном фронте. Я же рада представить гостя нашей студии Юлия Клименко, народный депутат Украины объединения «Справедливость», член постоянной делегации парламентской ассамблеи Организации Черноморского экономического сотрудничества. Пани Юлия, витаем вас, ассаляму алейкум. Добрый вечер. Президент Украины Владимир Зеленский, наверняка вы видели, вчера поздно вечером выступил с обращением к нации на фоне возможного российского дальнейшего вторжения в Украину. Я предлагаю послушать квинтэссенцию его заявления и начать нашу беседу, пожалуйста. А в чому, власне, новина? Хіба це не є реальність вже 8 років? Хіба вторгнення почалось не у 2014 році? Хіба загроза війни з'явилась тільки зараз? Ці ризики існують вже не один день. І вони не стали більшими. Більшим став ажіотаж навколо них. І зараз активно нападають не на нашу землю, а на ваші нерви, щоб у вас було постійне відчуття тривоги. Всім нашим громадянам, особливо похилого віку, потрібно це зрозуміти. Потрібно видихнути, заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники. Всім ЗМІ бути саме засобами масової інформації, а не масової істерії. В гонитві за хайпом не допомагати ворогу. Повідомляти щодня про те, що війна може бути завтра. Це точно її не зупинить. Всім нашим партнерам бути дієвими і не на словах. Важлива не лише інформація про те, що може зробити Росія, а й про те, що в цьому випадку буде робити світ. Без абстрактних їм це не минеться, а називаючи конкретні санкції, конкретні заходи, на які готовий весь світ. Вас успокоил президент? Ні. Чому? Я думаю, що, розумієте, мене би заспокоїв президент, якби я бачила конкретний план дій на випадок війни. Наприклад, там, що я, Юлія Клименко, іду там туди-то, туди-то, там, можу стати на облік, взяти зброю, там, чи допомагати військовим, і так далі. Тому що кожна людина в нашій країні, незалежно від того, чи це агресія буде сьогодні, чи вона буде через 10 років, чи через 5, знала, що їй робити. А заспокоїти, що не треба гречку і купляти і сірники, ну, я не знаю, я купила гречку і сірники ще в 2014 році. І періодично її оновлюю. Кожний рік роблю оновлення. Тому що я розумію, що ми живемо поруч з неадекватним сусідом, і агресія може статися в будь-який момент. Я не знаю, що прийде в голову завтра Путіну. Але я думаю, лідер нації повинен вийти із конкретними, як він вимагає від міжнародних партнерів, конкретні дії, так з конкретними планом дій для нас всіх, сказати, що такі-то тут, діти знаходяться тут, укриття знаходяться тут. Ми нічого не боїмося, але ми готові. Тобто готуватися треба до війни и сподіватися на мир. То есть, на ваш взгляд, сейчас определенно четкой стратегии на случай того, что Россия нападет, не дай бог, в Украину, у руководства государства нет? Ну, я сподіваюся, що вона є у військових, тому що не руководство государства буде захищати. Я думаю, що наші військові все ж таки зможуть прийняти і витримати перший удар, але я прекрасно розумію, що армія Росії набагато більша, набагато потужніша, вона набагато краще оснащена, вона, можливо,
можливо, не так мотивована, як наша армія, тому що ми будемо воювати за свою землю, а вони будуть нападати на нашу землю, і їм буде тяжко. Але я думаю, що перш за все повинні ми всі цивільні допомогти військовим, тому що військових у нас все рівно 200 тисяч, а не мільйон, як у росіян. І ми повинні всі цивільне населення, мало того, що врятувати своє життя, своєї сім'ї, також допомогти військовим. А на цей план потрібна територіальна оборона, потрібні підрозділи, потрібні військкомати, потрібні склади, зброя і чіткий план, хто куди йде на випадок, якщо агресія стається завтра. І це стан, в такому стані нам треба буде жити, поки Росія не розпадеться на частини. Ну, так этот план может быть и инициирован со стороны народных депутатов Украины, Верховной Ради Украины. Я так думаю, по парламентской що линии, в тому числі і з вашої ініціативи. Я думаю, що це буде такий план, тому що я не бачу цього плану, який іде від міністра оборони чи від президента. Я думаю, що все ж таки, мабуть, парламентарі візьмуть на себе цю частину. У всякому випадку, я так зараз дивлюся, як формується територіальна оборона в Києві, і там їм треба допомога, тому що ті процедури старі, застарілі, заскаруглі, які були з 70-х, я не знаю, може 50-х, а може 30-х років, вони до сих пір залишилися. Нам для того, щоб стати на облік в тероборону, моєму чоловіку треба зібрати там 15 документів, включаючи характеристику, написану від руки, і там характеристику з роботи. Там, і, наприклад, біографію написану від руки. Ну, ми ж в 21-му сторіччі, а не в 17-му, правильно? Тому, на жаль, оці всі, знаєте, так, може високий рівень у нас і готовий, але от коли ти спускаєшся нижче, ти розумієш, що це, ну, ще багато треба зробити, щоб кожна людина в нашій країні знала, що їй робити на випадок агресії. А на ваш взгляд, вот какие сейчас на фоне возможной дальнейшей российской агрессии нужно было бы вводить законопроекты в Верховную Раду Украины, чтобы вы инициировали? Я думаю, що єдине, що ми можемо ініціювати, це в випадку агресії це буде надзвичайний або військовий стан, в залежності від того, яка це буде агресія, і безумовно мати завжди на поготові можливість виділяти більше коштів армії і також на оборону, на обороноздатність. 90%, може 80% зараз відповідальності лежить на виконавчих органах влади. Починаючи від військкоматів і закінчуючи місцевими адміністраціями. Закінчуючи тим, щоб міський або районний голова, або голова ОТГ знав, де укриття і сказав своєму населенню і так далі. Якщо треба розробити якийсь план, то я думаю, що скоріш всього, ну, треба сідати і розробляти. Я поки цього плану розгорнутого дій не бачу на якомусь такому рівні, знаєте, Кабінету міністрів, да? Тому що це, в принципі, місцевий рівень або рівень Кабінету міністрів. Ну, а как вы думаете, почему этого плана все еще нет? Просто потому что действительно, как говорит президент Украины, Данилов, Резников, все под контролем и нет повода для паники, или же есть некие другие причины? Я не хочу думати ні про які зради, я все ж таки вважаю, що ми можемо об'єднатися всі разом перед обличчям агресії. Я думаю, що просто і Резніков, і Зеленський, і багато інших наших міністрів, вони люди, які мають трохи теоретичне таке, знаєте, розуміння, як це буває. Я думаю, що і у них немає часу займатися якимось такими, знаєте, побутовими проблемами, наприклад, де взяти ліки, там, не знаю, інсулінозалежним на випадок війни. Куди прийти і взяти 400 грамів хліба, які виділені законодавством на кожну людину під час військових дій і так далі. Тобто державна машина, на жаль, не працює так, як вона повинна бути працювати. І з-за цього їм здається, що все під контролем, але на момент, коли впаде перший снаряд, і це... Якщо впаде перший снаряд, так я скажу, то починається паніка, і в паніці єдине, що як при пожежі. Якщо тебе не навчили виходити під час пожежі і не тренували, наприклад, в школі, там, коли я пам'ятаю, що в Радянському Союзі нас тренували, нам треба було там вийти, у нас була там сигналізація і так далі. Це навички, які повинні бути для того, щоб в момент, коли починається паніка і починається там, скажімо так, якісь надзвичайні події, людина автоматично це зробила. Тому що думати там не буде часу. І там придумувати, давайте дамо ще якийсь наказ для того, щоб і так далі. Це повинна бути відпрацьована система. Так, як вона є в Ізраїлі, наприклад. Якщо там є сигнал, є сигналізація, люди знають, що вони встають з ліжок, виходять на сходові марші, тому що вони забетоновані так, що навіть при попаданні ракети вони не розвалюються. Там вони роблять те-то. Якщо там рівень небезпеки більший, вони
спускається в укриття. У нас укриття були приватизовані, більшість з них в часи Януковича і до Януковича. Тобто у нас укриття перетворилися на магазини, на салони і все інше. У нас фактично велика частина бомбосховищ знаходиться в приватних руках. Тому зараз як вирішити цю проблему, я не знаю, але це повинно вирішувати і Міністерство оборони, і Міністерство і Кабінет міністрів. Вот к угрозам мы еще обязательно вернемся. Вы, как народный депутат Украины, находитесь в эпицентре всех внутриполитических процессов, которые сегодня происходят. И на протяжении всей этой недели все внимание украинской прессы было приковано к тому, что происходит вокруг пятого президента Украины Петра Порошенко. Я думаю, что вы также не раз комментировали эту тему на разных каналах, но тем не менее. Как вы думаете, вот это все разве не на руку Путину? Це точно на руку Путіну, тому що це показує, що в країні розбрат і відбуваються політичні процеси. Чому це була вибрана ця дата, скажімо так, і взагалі цей перформанс? Я це називаю не судом, ні правосуддям. Це перформанс. Так? Петро Олексійович, як політичний діяч з досвідом, десятиріччями має досвід, він використав цю ситуацію на свою користь. Але це точно не сприяє тому, щоб там ми назовні показували єдність. Петро, мабуть, було б набагато краще, якби Петро Олексійович з Олександром Володимиром Олександровичем, вибачте, сіли разом і зробили план дій, от про який я кажу, коли кожен громадянин України, незалежності він вибореться Європейської солідарності чи Слуг народу, знав, куди йому, як йому зберегти своє життя і життя своїх дітей. Тому цей перформанс, якби хай ці президенти між собою і вирішують. На щастя, є 70% українців, які не підтримують ні одного президента, ні іншого, а живуть по стабільним життям. І вони, я сподіваюся, не ведуться на всі ці політичні перформанси, а працюють, і їм треба просто сказати і дати розуміння, що треба робити в надзвичайній ситуації. Пані Юлія, я задам очень простой вопрос. А почему не происходит так, что европейские, проевропейские силы, а так или иначе, и «Голос», и ряд внефракционных объединений в парламенте, «Батьківщина», «Слуга народа», ЕС, да, это ведь все силы проевропейские, которые прагнут к европейской, это евроатлантичной интеграции. Почему бы не объединяться, не консолидироваться, когда есть фундаментальная проблема в виде войны? Я думаю, що так чи інакше це станеться. І питання в тому, що у нас немає закону про опозицію, ви знаєте, у нас немає. Тому як такого формального об'єднання всіх партій, воно не відбувається. Але об'єднання відбувається в Верховній Раді, в Верховній залі, коли збираються голови фракцій і обговорюють, який план дій повинен бути. Ми будемо ініціювати це, от уже в понеділок буде погоджувальна рада, будемо ініціювати, щоб все ж таки всі керівники фракцій зібралися і виробили план, зрозумілий для кожного громадянина України. Не просто такий поверхневий план, нам дадуть британці якусь там зброю. Не холодно нам по великому рахунку, не жарко в конкретній людині від того, що дадуть британці. Але конкретній людині буде зрозуміліше, якщо йому дадуть план дій, який буде написаний і повішений на під'їздах, і сказано, у випадку, без паніки, у випадку, якщо ви спускаєтесь сюди, ви берете з собою, не знаю, сірники, сіль, запаси ліків, які вам необхідні і так далі. Тут це не буде призводити до паніки. Навпаки, це буде знімати багато питань, які задають люди. Мені і так люди задають це питання. Я куди не приходжу, мені всі кажуть, речі збирати, документи, які документи брати, які перші продукти брати. Мені це задають, от я сьогодні відповідала на це питання, разів 15, де би я не приходила. Люди і так це задають, вони і так між собою це обговорюють. Вийдіть, скажіть, що треба робити в таких випадках. Я розумію, що говорить Резніков і Зеленський, це дійсно Росія намагається посіяти паніку в Україні, страх і паніку. 2 дні назад в Києві були заміновані, здається, 46 шкіл. Да. Моя дитина, в тому числі в одній з цих шкіл, їх організовано вивели, викликали батьків, оцепили школу, дітей відпустили додому і обшукали з кінологами із МЧС, обшукала школу, не виявили вибухівку і все було добре. Але
Це абсолютно, такі, знаєте, КГБшні операції, коли паніка і страх насівається на рівні політичному, на рівні побутовому, на рівні шкіл, метро і всього того. Тобто це поселяє страх в людини. Сюди не ходи, в метро не заходь, діти в школу не ходіть і так далі. Тобто це якби, і кібератака, це частина великої операції. Тому це треба дивитися, бачити і, відповідно, контрзаходи, без паніки, без нічого. Пани Юлия, вы упомянули помощь, которая поступила к нам со стороны наших партнеров, в том числе и Великобритании. И вот сегодня министр обороны Британии заявил, что Лондон открыт для того, чтобы предоставить Украине еще больше оружия с целью сорвать вероятное вторжение России. И я предлагаю послушать его, пожалуйста. Питання про відправку в Україну більшої кількості оборонної зброї я триматиму на розгляді. Я не виключаю нічого у тому, щоб допомогти Україні забезпечити самооборону. Велика Британія сповнена рішучості підтримувати Україну, її суверенітет та наші спільні інтереси. Ми вже 8 років допомагаємо їм будувати обороноздатність, і ми вирішили посилити цю допомогу у світлі російської агресії. Британія підтримує своїх союзників. С нами сейчас на прямой связи Олег Жданов, полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт. Пане Олеже, вітаємо вас. Селям алейкум. Доброго вечера. Пане Олеже, вот как военный эксперт, оцените, пожалуйста, вот ту помощь, которая приехала к нам с Великобритании. Речь идет о противотанковых системах. Насколько они являются серьезной помощью вооруженным силам України? На сьогоднішній день рахуйте, що ми в тактичній ланці фактично проводимо переозброєння наших вояків більш сучасними засобами та боротьби з броньованими об'єктами противника. Тому це дуже суттєво впливає на їх вогневі можливості в ході бойового застосування. А есть ли подобные аналоги у Российской Федерации? Ні, у Російської Федерації щось подібного немає. Ні по джавелінах, тим більше, ні навіть по цих ручних протитанкових гранатометах. А есть ли у нас понимание, когда, каким образом Украина может использовать это оборонительное оружие, которое к нам приехало? Есть ли по его использованию какие-то ограничения? Есть ли у вас информация по этому поводу? Как, впрочем, помните, было с джавелинами и стингерами? Так, з джавелінами було на першому етапі, така інформація була, але на сьогоднішній день, я так розумію, що обмеження зняті, і джавелін знаходиться в зоні операції Об'єднаних сил. І в разі якихось провокаційних дій або наступальних дій з боку противника, він буде застосований. Тут взагалі ніяких обмежень не пролунало, тому ми можемо вільно використовувати цю зброю в оборонних цілях. А еще такой вопрос, может быть, вы знаете, мы купили это оружие или это исключительно помощь Украине, то есть как мы его получили? Я так розумію, що це допомога. І мова на сьогоднішній день йде суто про допомогу, військову допомогу України. А допомога, я думаю, що це безкоштовно. Можливо, там в подальшому будуть якісь побажання з боку британского уряду, але на сегодняшний день це допомога. Пане Олеже, а как вы считаете, вот действительно мы получаем сейчас помощь от Великобритании. Сегодня стало известно, что Соединенные Штаты Америки разрешили Литве и Латвии продавать Украине, поставлять джавелины дополнительно. Мы слышим... Да, и стингера, кстати, спасибо, что поправили. Мы слышим очень много заявлений поддержки. Вот это все сдерживает возможную агрессию России против Украины, дальнейшую? А як же ж? Будь-яка допомога, тут дві складові – політична і військова. З одного боку, політична складова показує, наскільки Україна цінна для партнерів і наскільки наші партнери готові допомагати нам в боротьбі з російською навалою. З військової точки зору, кожен засіб, кожен прилад, кожен зразок озброєння посилює нашу обороноздатність. І тим самим зменшує відсоток на перемогу з боку російської сторони. Зменшує шанси взагалі на застосування сили проти нас. А все же, как вы считаете, вот какая у вооруженных сил Украины сегодня есть вот эта точка ахиллесова пята? Вот какую часть стоило бы еще больше укреплять сегодня? На жаль, у нас саме слабке місце – це повітря.
повітряний простір як стосовно протиповітряної оборони, так і вона у нас стара радянська. Да, вона працює, але вона стара радянська, її ефективність не така, як сучасних зразків. І наша авіація. Теж вона стара радянська, да, вона технічно справна, здатна виконувати завдання, але бажано було б щось вже нове, бо деяким літакам там більше 50 років. И вместе с этим ряд военных экспертов говорят о том, что у нас очень слабая оборона с моря, военно-морские силы Украины также сегодня очень слабые. В особенности эта новость привлекает внимание на фоне того, что Дмитрий Кулеба говорил, что возможные военные действия могут начаться и в акватории Черного, Азовского морей. Это так? На сьогоднішній да, це так. У нас військово-морські сили знаходяться на стадії тільки формування. Ми розробляємо концепцію, намагаємося її втілити в життя. Але тут не така велика проблема. Справа в тому, що не будемо ми давати морський бій. Але за рахунок сухопутної компоненти наших Збройних сил ми можемо захистити наше узбережжя і завадити морські десантні операції з боку Російської Федерації. Тому у нас тут більш-менш ситуація врегулирована сухопутными войсками. И, пан Олеже, как вы оцениваете все же вероятность возможного дальнейшего вторжения? Она есть, и тот контингент войск, который сейчас сконцентрирован на границах с Украиной, он насколько серьезен, насколько опасен? Я враховую, що на сьогоднішній день дуже низька вірогідність того, що взагалі буде вторгнення з боку Російської Федерації. До речі, я зауважив, що ті війська, навіть ті 100 тисяч, які нарахували, раджу подивитися уважно на ту мапу, яку оприлюднила Вашингтон-Пост, де вони розташували. Так ось, всі ті 100 тисяч розташовані на фронті 2000 кілометрів. Тобто вздовж нашого кордону від Чернігова до Азовського моря. І на сьогоднішній день ми не спостерігаємо, щоб Росія збирала їх в єдиний ударний кулак для того, щоб здійснювати наступ. Дякую вам дуже, пане Олеже. Чохсагол, що знайшли время, підключились к нам в ефір. Олег Жданов був з нами на прямому зв'язку, полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт. А тем временем президент Соединенных Штатов Америки в ходе своей первой пресс-конференции к первой годовщине своей инаугурации заявил, что, по его мнению, президент России Путин не планирует развязывать полномасштабную войну в Европе, но, тем не менее, он предостерег Россию от вторжения на Украину, пригрозив катастрофическими последствиями для российской экономики. Вот его прямая речь. If they invade, they're going to pay. Моя відповідь: я досі вважаю, що Путін не хоче повномасштабної війни. Це по-перше. По-друге, чи вважаю я, що Путін хоче перевірити реакцію Заходу, США і НАТО на можливу агресію? Так, я думаю, він буде перевіряти нашу готовність, але я знаю, що він заплатить велику і серйозну ціну, якщо він не змінить свої наміри уже зараз. Я думаю, він усе життя шкодуватиме за таке рішення. Я вважаю, що йому дуже важко звикнути до того, що він вважає найбільшою трагедією в історії Росії – кінцем СРСР. Він намагається знайти місце Росії у цьому світі між Китаєм і Заходом. Я би не зміг сказати, що Путін знає, чого він хоче і що він збирається робити. Я здогадуюсь, що він вдасться до якихось дій. Тепер він змушений щось вдіяти. Напомню, что вчера с рабочим визитом в Украине пребывал госсекретарь США Энтони Блинкен. Он встретился с президентом Украины Владимиром Зеленским, а также с министром иностранных дел Украины Дмитрием Кулебой. И по результатам переговоров Блинкен с Кулебой провели пресс-брифинг, на котором Блинкен сказал следующее. Ми дуже інтенсивно працюємо як з українським урядом, так і з нашими союзниками і партнерами в Євросоюзі. Важливо, що ми разом розробляємо обширний пакет санкцій. Того, що ми не робили раніше, з 2014 року. Ми працюємо за підтримки Групи Семи та НАТО. Ми кажемо Росії, що вона матиме значні наслідки, якщо вона виступить проти України. Це включить фінансовий компонент, експортно-імпортний компонент і так далі. Ну
Ну а президент Украины Владимир Зеленский на встрече с Блинкеном пошутил о работе американской разведки на фоне наращивания российских войск у границ Украины. Вот что сказал президент. В цілому адженда нашої розмови співпадає, але тим не менш хочеться проговорити деякі речі в деталях, тому що розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу. Ну, ведь интересно, что новости о том, что Россия наращивает войска у границ Украины, начали поступать как раз из-за океана. Помните, месяц назад ведь Так насправді всі спустя новини, неделю начали говорить уже у нас, что это так. Ну, так воно і є, так воно продовжується і зараз так. Якщо ви бачили прес-брифінг Байдена останній, він його дав, ну, по нашому часу це сьогодні, а по його це було, ну, фактично вночі. То він сказав цікаві речі про те, що там вони очікують, що вони не знають, як вони відреагують на випадок, якщо Путін вторгнеться не повномасштабно, а частково, умовно кажучи. Ну, я не знаю, окупує Маріуполь, умовно кажучи, чи там проб'є коридор до води, та, для того, щоб Кримський канал поновити. І це цікаво, що, власне кажучи, тобто всі ці дискусії ведуться там в Америці, в Європі, там Ертоган до нас приїжджає, там поляки занепокоєні і так далі, а у нас тиша. І це, чесно кажучи, дуже насторожує. Ну, тобто я не розумію, чи ми, може, знаємо більше, ніж інші, і нікому про це не говоримо, або ми просто, ну, недостатньо серйозно сприймаємо ту загрозу, яка є. Тому що, так, пан експерт сказав, що війська 100 тисяч розташовані вздовж кордону. Але ми пам'ятаємо, що з 10 по 20 лютого йдуть навчання білорусько-спільні, білорусько-російські. Да. Достатньо потужні навчання. Що зараз перекидається велика кількість техніки і солдатів, про що говорять журналісти, тому що вони досліджують соціальні мережі, відслідковують і бачать, що продовжують перекидати, в тому числі і ті частини, які воювали на Донбасі в 2014 році. Тобто я би до цієї ситуації не відносилася так, знаєте, легковажно, і також не відносилася би, скажімо так, не передбачала би різні сценарії. Тобто очікувати, що Путін не нападе, ну, слава Богу. Ми його сюди не кличемо, так точно. Він напав. Ну, він напав, він забрав. Я маю на увазі, що він не нападе другий раз, і він не буде, це повномасштабне вторгнення до території, там, я не знаю, до Відня, умовно кажучи. Але починати там, або так наївно, ну, спокійно спостерігати за цим, я думаю, що це трохи легковажно. Ну, а если попытаться все же проанализировать, насколько это вероятно, насколько Путин сейчас может начать полномасштабное вторжение в Украину? Вот как вы оцениваете? Я думаю, що військово він може це зробити. І питання складається в тому, чи він може це зробити на частині території України, чи він може забрати всю територію України. Я думаю, що всю це мало ймовірно, тому що в нього точно немає на це сил. Він може намагатися ще якусь частину, там, умовно кажучи, паралізувати роботу України в Чорному морі, та? Тобто дойти там, я не знаю, до якихось, до Чорноморського побережжя. Це дійсно значно економічно знесилить Україну, тому що там, не знаю, 80%, 90% експорту іде саме через порти. І втратити всі порти в Україні і доступ до моря – це буде значний удар по нашій економіці. Тому так, вони можуть напасти з моря, про що говорить Кулеба, і це буде серйозний удар по Україні. А зачем? Вот сейчас, как вы думаете, зачем это нужно Путину? Для того, щоб дестабілізувати і знесилити Україну, щоб Україна і партнери скажуть, ну, Путін переміг, хай вони там розбираються між собою. А Україна прийде і скаже, слухай, давай домовлятися, тому що, ну, у нас немає, якби, варіантів, як ми можемо вижити. Може бути, це, я так думаю, що Путін думає про це. Він хоче хаосу, безладу, страху, серйозних економічних потрясінь, щоб люди втрачали гроші і так далі. Це його план – дестабілізувати Україну шляхом такого от поступового, можна сказати, зі всіх сторін знищення. Ну, сейчас мы видим, как мы уже говорили с паном Олегом, действительно
очень большую поддержку Украины. И слава богу. Да, на дипломатическом уровне очень много звучит различных заявлений, слов поддержки, да, то есть это очень важно. И при этом предупреждают Россию о катастрофических последствиях в виде санкций. Но тем не менее, вот санкции, как превентивная мера, не вводят. Ну, так, і це значно послаблює нашу позицію, тому що якби вони, ви абсолютно правильно сказали, агресія відбулась. Агресія відбувається кожен день, гинуть наші солдати на Донбасі. В принципі, ну якби привід для санкцій додаткових уже є. Конечно. Є кібератаки, які доведені. А що чим відрізняється кібератака від атаки фізичної? Тим, що вони паралізували масу державних органів, люди не можуть там. Ну я розумію, що люди не гинуть, але тим не менше це великий серйозний удар по деяких бізнесах і по державних органах. Чому, наприклад, в відповідь на кібератаку не можна ввести санкції щодо IT-сектору, наприклад, Росії, та чи, наприклад, там якісь ще додаткові, можна це зробити. Тобто санкції не повинні бути після того, як він на нас нападе, і у нас не буде вже варіантів вижити. Ну, тобто нам санкції ці вже не допоможуть. Ну, вони нам не потрібні будуть, чесно кажучи. Ну, просто сейчас проблема в том, что мы находимся на крымско-татарском телеканале, да, и нас сейчас смотрит Крым, и огромное количество переговоров, целый марафон переговоров. Так. Все говорят о дальнейшей агрессии России, предупреждают Россию санкциями и так далее, но никто не говорит о том, что уже агрессия состоялась 8 лет назад, правильно. И что уже сейчас нужно вводить санкции из-за Крыма, за Донбасс. Просто так получается, что Россия же может так торговаться вечно и говорить, давайте возвращаться к статусу КВО 2014 года. Вот не трогайте Крым, не трогайте Донбасс, а мы будем отводить свои войска. То есть как-то неправильно, несправедливо получается. Воно точно несправедливо. І світ, і більшість політиків, які приїжджають, вони не хочуть визнати, що де-факто Україна вже постраждала. У нас є масу доказів у всіх судах, міжнародних судах, про вбивства, про злочини проти українців в Криму і українських громадян в Криму і на Донбасі. Це все є, воно задокументовано, воно є в судах, воно розглядається. Це навіть уже взявши це, можна вводити додаткові санкції. Ми просимо їх вводити додаткові санкції, тому що, власне кажучи, це єдине, яким можна тримати Путіна такими, знаєте, гуманними методами на його території, щоб він не залазив на іншу територію. Но, тем не менее, вот что является камнем преткновения? Вы наверняка, будучи представителем делегации парламентской ассамблеи по Черноморскому экономическому сотрудничеству, общаетесь со своими коллегами. Вот, наверняка вы понимаете эту тему, да. Так. Что говорят, кстати, россияне? Росіяни кажуть, що оскільки це економічне чорноморське співтовариство, то політику тут не треба примішувати. Ну, тобто політика окрема, а економічне співробітництво окремо. Але, на жаль, вони, мабуть, це не знають, то так не буває. Тому що політика тісно пов'язана з економікою. І перетікають рішення і гроші із політикою. Тому вони говорять наступне. Вони, безумовно, не можуть, по-перше, вони не хочуть вводити додаткові санкції, бо це мега непопулярно в їх країнах. Ви розумієте? Пояснити виборцям, чому, наприклад, яблука, не знаю, з Польщі або з Німеччини не будуть їхати в Росію, тільки тому, щоб Україну захистити, це дуже слабо продається. Більш того, мова до моменту, коли почалася така активна фаза, скажімо так, підготовки до агресії Росії, і коли весь світ почав про це говорити, багато країн взагалі говорили про те, щоб зняти існуючі санкції. Тому що вони дійсно їм економічно заважають. Багато країн європейських і багато компаній страждають від того, що вони не можуть торгувати з Росією. В Росії живе 150 мільйонів населення. Це великий ринок. Багато компаній туди хоче заходити, багато хоче продавати, багато хоче співробітництва. У всіх сентименти певні до Росії ще з 1917 року, як у Франції і Німеччини. Тобто це такі, знаєте, на рівні ДНК вже. Але вже мова про таке навіть і йшла. Слава Богу, що ця мова зупинилася на даний момент, і мова йде про наступний пакет санкцій. Але я хочу сказати, наступний пакет санкцій після вторгнення нам уже буде абсолютно все рівно. Ми економічно і фізично, нам уже воно не допоможе. Тому... Как человек, который интересуется, занимается непосредственно экономикой, вот если бы у вас была ввести санкции, возможность против
России, которое бы ударило очень жестко по их экономике. Что бы вы сделали? Знаєте, я вам хочу сказати, якби американці відключили SWIFT Росії в 2014 році, війна би закінчилася через 2 місяці. Это очень существенно? Ні, це не просто дуже существенно, це фактично поховає Росію економічно. Навіть з їх грошима, нафтовими, газовими грошима, все інше. Тому що система SWIFT – це система, от якщо ви платите хоч $1 в Росію, чи з Росії, чи в самій Росії, от якщо ви платите $1, то він проходить через Америку і через систему де-факто SWIFT. SWIFT-система – це яка дозволяє експортно-імпортні операції, яка дозволяє, тобто без цього Росія перетвориться на Північну Корею, де вони зможуть їсти свою нафту і намазувати газ з нафтою собі на хліб, якщо він у них буде. Тому що вони не можуть нічого експортувати, вони не зможуть проводити розрахунки за своїми боргами, які в них є по приватних і по державних компаніях, по будь-яких зобов'язаннях. Російський громадянин не зможе перерахувати своїй дружині, яка живе в Ніці, якісь гроші, і навпаки. Ви ж розумієте, як живуть росіяни, і більшість бізнесу в Росії. Вони заробляють гроші в Росії, а живуть в Франції, Німеччині, Америці і все інше. Вони приїжджають на тиждень, відпрацювали і тікають із своєї батьківщини. Тому що вони прекрасно бачать, куди летить ця батьківщина. І тому і всі живуть по такому принципу. Заробили гроші і хутко вивели з Росії. Швидко. Аби вони там не були. Тому оце все в один момент зупиниться. Ніхто нікуди нічого перераховувати не буде. Все, що не буде в системі, що буде в системі іноземних валют, крім рубля, все зупиниться. Зупиниться торгівля, зупиняться, як я сказала, борги. Росія буде визнаватися по дефолту по багатьох цих. Тобто вона стане поступово банкротом. І це найпотужніший економічний інструмент, який можна, як би сказала, фінансовий. Це не економічний більше, а фінансовий інструмент. Але він знищить економіку Росії. Хто приймає рішення? Американці. Це американська система? Так, це фактично система, це міжнародна система, але найпотужніший голос американців для того, щоб перекрити доступ до SWIFT росіянам. Наступне, дуже швидко доходить до конкретного росіянина, це відсутність візи, відсутність можливість вчитися їх дітям в європейських університетах, відсутність можливості користуватися своїми рахунками в європейських, американських, азійських банках. Розумієте, такий повний дефолт на російські гроші і на російську економіку. І це прочистить, і тоді всередині країни буде настільки потужна, всередині Росії, буде настільки потужна незадоволення, що це швидко приведе до тями не тільки Путіна, але й всю ту еліту, яка є навколо Путіна. Тому що Путін же ж не один, ви розумієте. В нього є там пул хлопців, які розповідають, що давайте нападемо на Україну, заробимо грошей, там є ресурси, що ми її відпускаємо. Одні кажуть, інші кажуть, давайте покажемо, побудуємо СРСР чи там, я не знаю, царську Росію і там розширимо наші кордони. Тобто все це безумство, воно навколо Путіна є. Путін не один такий. Я думаю, що Путін достатньо прагматична людина. Просто навколо нього є еліти, які надовго давлять. І навіть якщо він завтра зникне, ситуація ж не поміняється, тому що ці люди залишаться. Систему треба змінити. Систему треба змінити, а змінити її можна тільки шляхом того, що ці люди стануть бідними і не у влади. Ігор Петренко, аналітик Міжнародного центру перспективних досліджень, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, вітаємо вас. Салям алейкум. Вітаю вас. Да, пане Игорю, президент Соединенных Штатов Америки Джозеф Байден предостерег Россию катастрофическими последствиями в случае, если она вторгнется в Украину. Как вы думаете, этим Байден останавливает Путина? До определенной степени, безусловно. Да, самое важное для нас это то, что Байден, опять же, четко сказал о том, что он поддерживает территориальную целостность, суверенитет Украины, и что сейчас то, что мы видим, это попытка и американцев, и в целом коллективного Запада не повторить ту ошибку, которую они совершили в 2014 году, когда их вялая или фактически отсутствие реакции на агрессию Российской Федерации против Украины развязало Путину руки, в частности в том, что мы получили войну на востоке Украины, оккупированный Крым. И, кстати, то сосредоточение войск, которое мы имеем на сегодняшний день на наших границах, это тоже результат много в чем такой очень молчаливой реакции
Запада на все эти события. Я полностью согласен с предыдущим спикером, который говорил о том, что значит, вот, система SWIFT и так далее. Ну и в целом это не только система SWIFT, ну и хотя бы даже те санкции, которые уже вводились там, впоследствии или которые сейчас обсуждаются, это все то, что бы действительно могло показать цену агрессии. Вот сейчас вот Байден, он пытается показать цену агрессии Российской Федерации, и мы на этом пути имеем двух самых таких, ну, скажем, может, не преданных, да, но самых лучших союзников. Это США и Великобритания. Вы же видите, да, вот министр обороны Великобритании, это было 17 число понедельник, новость нас появилась 22 часа, ну, 22, в 10 вечера, о том, что вот мы передадим Украине противотанковые вот эти системы ВЛАН. И уже в этот же день они отправили первую ее партию и так далее. Поэтому вот это реальная как бы, помощь, это то, что, опять же, показывает, демонстрирует Путину. Да, вы смотрите, вы, конечно, можете там собирать войска, там, танки и все остальное, но вот есть то оружие, которое сможет вас остановить. И это хороший превентивный шаг. И то, что делает сейчас Байден, то, что делает Путин, да, оно находится в центре внимания западных СМИ и наших, скажем, партнеров, это тоже попытка сразу показать, что мы все видим, мы все знаем, и мы будем максимально жестко действовать в этой ситуации. Это все такие превентивные шаги. Ну а в качестве превентивных шагов разве не логично было бы ввести вот те санкции, о которых предупреждает Запад Путина уже сейчас? Вот почему сейчас эти адские санкции не вводятся? Не все так просто. Конечно же, есть очень много интересов, которые связаны с Российской Федерацией. Да? То есть тот диалог, который сейчас ведет США и Российская Федерация, он много чего обуславливается, скажем, тем, чтобы не толкнуть Путина полностью в объятия Китая. Да, в свое время мы говорили, да, чтобы Лукашенко не толкнуть полностью. Алло. Пане Ігорю, алло, чуєте? Да. Да, прервалось, к сожалению. Да, прошу прощения. Вот, поэтому, скажем так, и Путин заинтересован в том, чтобы сохранить какой-то мост, да, с Западом, условно, для того, чтобы не быть полностью зависимым от Китая. И США заинтересованы в том, чтобы все-таки сохранять какой-то диалог с Кремлем, не давая как бы, создавать с Китаем какие-то объединения, скажем, более. Да, вот, это было бы достаточно как бы, нежелательно. Им, наоборот, нужно ослаблять Китай. Поэтому есть нюанс. То есть они говорят, что да, мы готовы, но если в надежде на то, что все-таки рациональное как бы, зерно, оно возьмет верх, в том числе и у Путина, в понимании того, что вот все-таки есть те границы, за которые не стоит переходить, а лучше даже и скажем, на диалог по тем же проблемам, которые Российская Федерация создала. И, пане Игорю, вот такой еще вопрос. Недавно наверняка вы видели также заявление генсека НАТО Янса Столтенберга, который пригласил Россию на очередной раунд переговоров Совета Россия-НАТО. Вот как вы думаете, о чем это говорит? Можно ли сказать, что таким образом НАТО тактически оттягивает время? Отчасти тактически оттягивает, отчасти НАТО показывает, что мы полностью конструктивны, мы открыты к диалогу, но мы закрыты к ультиматуму. То есть, когда Российская Федерация выставляла эти ультиматумы, она прекрасно тоже, наверное, понимала, что один из основоположных принципов НАТО – это, скажем, вопрос открытости этого альянса, что любая страна, она может подать соответствующее как бы, желание изъявить о вступлении. Ну а там дальше они уже будут рассматривать. Ну или вопрос, который касается того, чтобы, значит, там войска убрать с балтийских стран или там, значит, определенные виды вооружения там, с Польши и так далее. Ну это то, что они шли. Но они говорят, что хорошо, у вас есть и беспокойство, хорошо, давайте вот мы будем вести как бы, диалог. В то же время они просто показывают то, что Российская Федерация, она занимает полностью неконструктивную позицию, неконструктивную как бы, сторону и вообще не готова идти на любые как бы, диалоги и договоренности. Но
то же время они, вот в частности Россия, она мачизмом занимается. Она хочет показать такой с позиции силы, но я более чем уверен, что, опять же, они заинтересованы в том, чтобы вести диалог. И то, что мы видели до этого, это был первый раунд. Это сейчас будет второй раунд. Если будет второй раунд такой же, как был первый, то, скорее всего, конструктивной договоренности не будет. Если он будет хотя бы чуть-чуть более конструктивным, то тогда мы увидим какие-то определенные сдвиги. Уже же были заявления со стороны Российской Федерации о том, что, ну, хорошо, там, возможно, не то, чтобы там не вступление России там, в Украины, но мы можем рассмотреть какие-то разные варианты. То есть это уже определенные изменения позиции, готовы к изменению позиции. Ну, там по поводу разных опций Рябков сказал, что, ну, пусть НАТО не говорит о том, что мы там не будем принимать Украину в НАТО, но Соединенные Штаты Америки, если дадут такую гарантию, то, в принципе, мы согласны на такую опцию. Но это же смешно. Все же понимают, что Соединенные Штаты Америки стоят в авангарде НАТО. Это то же самое, что и Россия для ОДКБ. Ну, они, конечно же, на это не пойдет. Мы видим, что Байден тоже не хочет показаться как бы слабым в этой ситуации и наступить на те же грабли, на которые в свое время Трамп наступал, и получить тем же как бы оружием, да, которое было критиков пророссийскости и во всех вот этих вот делах. Поэтому нет. Но все же я думаю, что второй раунд он будет показать в том, на какой конструктив они смогут выйти. И то, что они могут достичь, это, допустим, там, деэскалацию как бы, отношений двухсторонних. Но пока это все, знаете, так очень неуверенно. Дякую вам дуже, пане Ігорю. Спасибо большое, що знайшли время, підключились к нам в ефір. Ігор Петренко був з нами на прямому зв'язку, аналітик Міжнародного центру перспективних досліджень. А тем временем Россия установила уже сроки для предоставления письменного ответа на так называемые гарантии безопасности. Об этом сказал пресс-секретарь Путина Песков. И вот о каких сроках идет речь, давайте послушаем. Россия ждет письменного ответа от США по гарантиям безопасности на днях. Не обязательно завтра, может быть и на следующей неделе. То есть Россия уже на следующей неделе ждет письменного ответа от НАТО и США на их гарантии безопасности. Будет такой ответ? И каким он может быть? Навряд чи, по-перше, НАТО і США, вони ж не працюють по рознарядці, там, що Пісков сказав зібратися і дати письмові. Це якби буде в будь-якому випадку процес, зібрання і обговорення, але я думаю, що навряд чи хтось піде, я повністю погоджуюся з паном експертом Ігорем про те, що ніхто давати такі письмові гарантії їм не буде, ні Америка, ні НАТО. Ну, в таком случае, что может быть дальше? Как может действовать Россия? Ну, знаєте, Росія ж, вона грає в російську рулетку. Вона думає, вона підвищує ставки. Ну, так можна і в голову вистрілити самому собі? Так, ми розуміємо, що вони можуть вистрілити і собі, і нам. Тому, треба готуватися, неадекватного сусіда. Тому, власне кажучи, ми можемо розуміти, що може нічого не бути, а може бути російська рулетка. Тобто ми зараз граємо з ними в російську рулетку. Що станеться в голові конкретного лідера країни північніше від нас, ніхто не скаже. Ну, ви розумієте, це може бути все, що завгодно. Я этот вопрос задаю всем, мне просто интересно, на что рассчитывала Россия, когда выдвигала этот ультиматум? Дивіться, НАТО і Соединенным Штатам? Я вам скажу, на що більш того, вона добилась те, що вона розраховувала. Їй треба було повернутися в міжнародний порядок денний. Вона повернулася. Вони 8 років після анексії Криму і після анексії Донбасу, вони були ізгоями. Їх нікуди не приймали, а тепер до них літає держсекретар, лідери, дзвонить Байден, європейські лідери літають, і Путін тепер сидить і приймає всіх європейських, американських і британських лідерів для переговорів. До цього він був, як і Лукашенко, ніхто по великому рахунку. Він добився свого. І оцім, знаєте, високорівневим шантажем і російською рулеткою він вийшов на порядок денний. Він піднімає ставки, тому що вони ж це їх натура. Вони будуть піднімати, це КГБшна натура. Вони будуть піднімати ставки. Зараз вони сказали тиждень, ми вам даємо 3 дні. Ну це як справжні шантажисти. Вони вас тримають в заручниках і розповідають, що якщо ви через 3 дні нам не принесете грошей, то ми застрелимо вашу, там, не знаю, тещу.
Ну і так далі. Тому якби це типова поведінка таких КГБшних шантажистів. На жаль, на неї спрацьовує світ. Да? Весь ці міжнародні лідери на неї ведуться. Ну вот это разве политика умиротворения агрессора не дает ли дальше ей карт-бланш и дальше атаковать другие страны? Так, воно і є. Вони зробили фактично переворот в Казахстані. Поки всі дивилися в одну сторону, Росія зайшла, там зробила переворот і взяла під контроль Казахстан. Тобто ви думаєте, така де-факто окупація? Ну, я думаю, що це поки що така, знаєте, лайт-версія. Ну, я думаю, що далі ми побачимо зміну і еліт, і бізнесів, і економіки. Воно все буде поступово. Судячи по того, що казав Назарбаєв, я дивилася його інтерв'ю, він виглядав... не як колишній лідер нації, якого ми бачили Назарбаєва, а як пенсіонер. Читала, очевидно. Я розумію, так, але він же ж розумна людина дуже. Він же ж не просто, там, знаєте, він не Лукашенка. Тому я думаю так, що це вже регіон, який буде під контролем Росії в найближчий час. Тому якби де-факто в регіоні залишилися, в цьому нашому регіоні залишилися ми, Азербайджан, які більш-менш чинять опір Росії. Ну і Молдова трошки, але Молдова сильно залежить від газу, экономично залежить від Росії, на жаль. Турция вступает в игру. Так. Вы наверняка слышали недавно заявление пресс-секретаря Эрдогана Ибрахима Калына, который сказал, что Путин предложил провести встречу Путина и Зеленского. Эрдоган предложил провести встречу Путина и Зеленского на территории Турции. И сегодня стало известно, что Реджеп Тайип Эрдоган 3 февраля, если не ошибаюсь, должен посетить с рабочим визитом Украину. Так. Зачем это Эрдогану? Він теж великий гравець в нашому регіоні. Йому треба тримати руку на пульсі, і він ж завжди позиціонував себе як альтернативу Америці в нашому регіоні, умовно кажучи, стабільність забезпечував в нашому регіоні. Тому я думаю, що, по-перше, йому точно не потрібна війна між Росією і Україною, тому що і Росія, і Україна великі ринки, і ми якби з ним, із турецький бізнес достатньо активно працює в Україні і в Росії. Тому для Ердогана це якби теж можливість вступити в таку велику геополітичну гру, де він є одним з там важковаховиків, я би так сказала. Такая встреча может быть в Турции Путина и Зеленского? Я скажу персонально свою думку. Я думаю, що Путін не буде зустрічатися з Зеленським до кінця його терміну. Він не буде з ним зустрічатися. Це люди з різних взагалі планет. Для Путіна, ну, якби Зеленський, якби він, я думаю, що не вважає його там своїм візаві. Да, своїм візаві. Зрозуміло, дякую. Тому але це моя персональна думка. Я може бути як завгодно, але я думаю, що в цьому є, от в цих чисто людських відносинах є велика доля. Ну, час покаже. Подивимось. Дякую вам дуже, пані Юлія. Спасибо, що в время приїхали к нам в студію. Юлія Клименко, народний депутат України об'єднання «Справедливість», член постійної делегації парламентської асамблеї Організації Чорноморського економічного співробітництва. А я с вами не прощаюсь. Мы сейчас прерываемся на 5 минут. А после эфира телеканала АТР продолжит информационно-аналитическая программа «Бугунь». Только в этой студии вас поприветствует мой коллега Осман Пашаев. Не переключайтесь, будет интересно, Куршкевич.